Вітаю! Сьогодні більше дізнаємось про лісові ресурси Вінниччини, про їхнє відтворення найбільш продуктивними культурами. Однією з таких є модрина. За цінними якостями вона перевершує всі шпількові культури та прирівнюється до дуба. Рости може до 400 років. Завдяки великій щільності деревини, міцності, стійкості до води та грибків, вироби з модрини служать століттями. Використовують її в суднобудівництві, на гідроспорудах, інших галузевих об'єктах, в столярному та фармакологічному виробництвах. Ця деревина стабільно користується попитом на міжнародних ринках. Сибірська модрина в нас не росте, а от європейська вже гарно приживається. Як і першими насадженнями та іншими лісоутворюючими культурами опікується колектив обласного комунального підприємства «Віноблагроліс». Дивіться далі. На одній із ділянок Шаргородської землі, непридатної для сільськогосподарського обробітку, 2005 року висадили шпількові культури працівники місцевого дочірнього підприємства «Віноблагролісу». Літній краєвид прикрашає й модрина, яка вижила після випасання домашньої худоби. Така проблема знищення наших насаджень, поки вони не підуть у ріст, дійсно існує, каже директор Шаргородського райагролісу Тетяна Симонишина. А ще селяни через необізнаність, що модрина на зиму скидає голки, думають, що вона загинула і її ламають. Нам не раз закидають: ми вам землю виділили, а там нічого не росте. Ну як же нічого не росте, якщо ми садимо, а ліс же не росте так, як пшениця за один рік. Така, як поодиноко посаджена модрина, вже в цьому році дала шишки. Це дуже приємно, надзвичайно бачити, що така культура прижилася і вже, мабуть, зможемо з неї збирати своє насіння. Цієї весни в меліоративному фонді Шаргородського району заклали 15 гектарів лісу. З кожним роком такої землі в сільських громадах меншає, тож лісівники свою роботу спрямовують на догляд і збереження молодих насаджень. Перші роки, якщо сильна забур'яненість, то проводимо догляд механізовано КЛБ. А в подальшому, коли вже культури піднімаються, ви бачите, що вже й догляду не потребує, бо ніхто туди не влізе. Головна щорічна лісокультурна кампанія працівників «Віноблагролісу» починається із закладки високопродуктивних культур на всіх площах попередніх суцільних зрубів. В Калинівському райагролісі шпилькові культури, посаджені цієї весни, прижилися, сприяли ранні дощі. Дана ділянка була зрубана у 2016 році. Зрубана і зачищена. Навесні 2017-го була проведена підготовка під лісові культури, тобто трактор із плугом лісовим зробив борозди через 3 метри. Схема посадки також 3х07, тобто 3 метри в міжраді і 0,7 в рядку. Ми бачимо гарну приживлюваність десь в межах 85-90%. На даній ділянці в цьому році було проведено вже кілька механізованих доглядів і кілька ручних доглядів. Нині у лісах комунального підприємства проводять догляди за молодими насадженнями. Для кращого приживлення і росту вони потребують комплексних агротехнічних заходів, систематичного звільнення від бур'янів у міжряддях, розпушення ґрунту. Проводимо догляди і за цьогорічними робимо 4-5 разів на рік. За минулими роками то 3 рази на рік за лісовими культурами сапаємо і пускаємо КЛБ механізований. І в нас також є КЛБ, чіпляємо за трактор, воно проходить. Де більш склони, то там вручну або сапами, або косами проходимо і прокошуємо це все. А де більш рівний, то пускаємо механізовано. Цього року ми посадили 20,2 гектара. Тобто те, що ми вирізували, то посадили. В меліоративному фонді в цьому році ми не садили, тому що немає земель непридатних для сільського господарства. В тому році ми посадили 10 гектарів в меліоративному фонді. Поступово ці насадження витіснять малоцінний граб в лісовому фонді головного користування. Керівники підприємства задоволені їхнім станом, хоча деякі деревця цієї весни попримерзали. Тут добре видно, як в цьому році примерз дуб. Воно було коричневе, а зараз всихає. А вже отут пускає молоді, бачите? Оце якби відомре, а ці молоді підуть. Тому він трошки в рості припиняється, але відновлюється. 5 років вже ці сосні, вона вже десь має переводитися в покритому лісом площу, це насадження. Ну, бачите, культури непогані.
Є ділянки, на яких приживлювані 100%. Є такі, які бажають кращого. Будемо проводити доповнення, де випали культури. Для зменшення затрат в лісогосподарській діяльності в обласному комунальному спеціалізованому підприємстві займаються заготівлею насіння і вже повністю забезпечують власні потреби посадковим матеріалом – листяними та шпильковими культурами. Ми сіємо багато і маємо досвід вже. Навіть в цьому році були пропозиції по купівлі. Модрина, я можу вам сказати, сама цінна із-за того, що вона сама швидкоростуща. От, ну, на сьогоднішній день, для того, щоб порівняти, скільки стоять сіянці, то кілограм насіння, щоб ви розуміли, стоїть 3600 гривень. Досвідом вирощування саджанців діляться і у Мурованово-Куриловецькому та Калинівському дочірніх підприємствах. У теплицях системи туманоутворення підтримують необхідний рівень вологи, створюють природні середовища для рослин. Висівають ялину, сосну звичайну та кримську модрину. Ця установка ми її зробили самі. Поставили форсунки, туманне вирощування, поставили датчик, який контролює вологість і температуру. Він сам включає, наскільки треба виключати. У коробах сіянці, допоки не проростуть, накривають плівкою, а далі вже притіняють при високих температурах і поливають. Королем за цінними властивостями деревини серед твердолистяних порід є дуб. Його найбільше культивують і в підприємствах Вінобелагролісу. Зокрема, у Калинівському розсаднику ведуть дбайливий догляд за одно- і дворічними сіянцями дуба звичайного та червоного. З весни вже втретє просапують і до кінця року проведуть ще два догляди. Висаджувати ліс маємо навесні наступного року. Далі просто цей посадматеріал тут тримати немає смислу, тому що він крепко, у нього розвивається коренева система і просто будуть проблеми із викопкою. Дуб звичайний більш цінний, а червоний в основному використовують на паливо. Експериментально висіяли кілька стрічок ясена, у нього теж гарна схожість. Після дуба на другому місці ясен, потім вже хвоя йде. Тут вирощують і інші культури, які користуються попитом в населених пунктах. Породу тополі з незвичною ажурною кроною, яка не має пуху. Також кулевидну та білу вербу. Тополя – це вже супутня порода. І ще плюс, наприклад, є такі ділянки заболочені, затоплені. То якби для тополі це не страшно, а там ми їх і використовуємо. Також на озеленення їх беруть, тому що це швидкоросла порода. І якби невибаглива до ґрунтів, до доглядів. У дочірніх підприємствах також вирощують вічнозелені рослини – різні види туї, ялівця, самшиту, ялини, декоративні кущові насадження. Клопоту з ними чимало, але це додатковий, хоч і невеликий прибуток. В основному їх замовляють місцеві ради, аби прикрасити населені пункти, території соціальних закладів. Особливим попитом серед населення не користуються. Більшості жителів сьогодні не до естетики у своїх дворах. В тому році у нас було 34 різних видів декоративних. В цьому році ми трошки зробили менше, які користуються найбільш попитом. У нас в цьому році є 9 різних варіантів. Найбільш примхливі – це різновиди ялини. По-перше, дуже короткий термін заготівлі черенків, тобто це остання декада березня і початок квітня. А вже потім пішов сокорух, пішла вегетація, тоді вже дуже малий процент приживлюваності, навіть менший, ніж 10%. Одним із напрямів у лісогосподарській діяльності є різні види рубок. Так нещодавно провели рубки догляду за стовбурною кроною 12-річної сосни на одній із яругобалкової ділянці Муровано-Куриловецького району. Зазвичай ця шпилькова культура скидає нижні гілки, але не в нашому регіоні. В даному випадку сосна росте на багатих ґрунтах і якби самоочищення від гілок не відбувається, вони ростуть саме низу і будь-яка низова пожежа перетворюється в верхову і наносить значної шкоди. Я думаю, що ми будемо поширювати цю практику на всіх шпилькових насадженнях, тому що листяні вони не такі вразливі до пожеж, як шпилькові.
Аби багаторічну працю людей та лісовий фонд не знищувала пожежа, а такі випадки були вже й цього року, працівники облагоролісу проводять інші попереджувальні заходи. Наорюють смуги рілі, яка локалізує розповсюдження вогню на обмежених територіях. Проводять роз'яснювальну роботу серед населення, щоб закидали багаття землею та заливали водою. Боротьба з пожежами на сьогоднішній день – це перша задача, так боротьба, як їх попередження. Буквально 3-4 роки ви самі бачите, який в нас стоїть жара літо. Дощів немає, все пересихає, особливо в хвойних насадженнях, все сухе, як перець, тільки на чуть-чуть іскри, і все починає горіти. Відповідно до того, в нас помпу ми купили, придбали, шланги придбали, щоб можна було поливати, гасити пожежі. 2 роки назад у нас тут була пожежа невеличка, але дякуючи місцевому підприємству, керівник підприємства без вагань дав 2 бочки, трактора, і возили, і воду підвозили, і все. На рахунок організації гасіння пожеж, то це у нас на вищому рівні. Дотримуються й самі протипожежних правил і техніки безпеки під час виконання робіт. Зокрема, під час рубок головного користування і догляду за лісом. Наразі їх також проводять згідно доведених лімітів. Попередньо їх узгоджують із керівниками територіальних громад, аби уникнути непорозумінь. Найбільше конфліктів виникає в тому, що от ми садили цей ліс, ми не дамо вам рубати і так далі. Ну, по-перше, ліс садився в ті часи, за часів Радянського Союзу, садилися за кошти колективних сільськогосподарських підприємств, а потім ці затрати держава відшкодовувала колективним сільськогосподарським підприємствам і якби ці землі передавалися у державну форму власності і ліси ставали державними. Ліс, як будь-який біологічний організм, має свої вікспілості. Так? В залежності від виду порід цей вікспілості різний. Така порода, як тополя, має, чи акація, має вікспілості 30 років. Дубна, наприклад, має там 120-150 років. Закономірно, що досягнувши віку спілості, треба використати цю деревину, щоб на її місці виросли інші. Так, як в сільському господарстві. Доспіла пшениця її зібрали, на її місці виростили іншу культуру і також за вегетаційний період зібрали. Невчасно зібрана пшениця, вона втрачає якість, а невчасно зібрана деревина, вона також втрачає свою якість. І якщо в віці спілості з дуба, наприклад, можна зробити меблі якісь там високоякісні, так, то в перестійному віці, коли він вже починає гнити, його навіть на дрова не хочуть брати, тому що нема такої тепловіддачі, як із спілої деревини. 18 тисяч гектарів нового лісу – це показник роботи обласного комунального підприємства «Він облагроліс» з 2000 року, з часу його створення. Це ефективне відновлення екологічних, захисних, природоохоронних та оздоровчих функцій багаторічних і вікових насаджень. У своїй діяльності цей колектив застосовує і роками опрацьовані технології, і сучасні методи ведення лісогосподарських робіт. Таким чином примножує і зберігає щедрі природні ресурси України, їхню продуктивність та багатофункціональність. А нам час завершувати випуск. Зустрінемось за тиждень.